І просто зараз маємо можливість долучити до ефіру речника Міністерства оборони України Дмитра Лазуткіна. Пане Дмитре, вітаю вас. Моє вітання. Так, навзаєм. Перше питання. Півроку українські воїни стримували агресора без допомоги від США. На цьому наголосив президент України, що ми чекали, ми дочекалися, ми вистояли. І це справді так, бо наші військові не лише поклали там життя і здоров'я, але так само, на жаль, тимчасово втратили якісь кілометри, якісь населені пункти, які неодмінно будуть відвоювані. Але все ж, як відсутність значної допомоги позначилася на полі бою? От ви би як її проаналізували? Безумовно, півроку практично Україна трималася самотужки. Дійсно, була європейська допомога, яку недооцінювати не варто, але все ж таки вона не могла кардинально змінити ситуацію на полі бою, через що було втрачено територію, в тому числі Авдіївку. Ворог мав перевагу в пасах 1 до 10. Також слід зазначити, що постійно летіли каби, десятки кабів на Авдіївському лише напрямку щодня летіли на позиції українських військовослужбовців, представників сил оборони. Мужність і героїзм наших військових були величезними. Насправді неможливо їх переоцінити, і ворог зазнавав величезних втрат, попри все, попри те, що дійсно бракувало і боєприпасів, і сил, і засобів. Ну, тим не менш, ми вистояли, як зазначили на початку ефіру, і жадана допомога отут прийде. До речі, от, як зазначили в Білому домі, вона вже на шляху до України. Що для нас тепер є найважливішим? От, якісь пріоритети можете ви визначити? Ну, насправді так. Серед пріоритетів слід зазначити, що Україні вкрай потрібні засоби протиповітряної оборони для того, щоб захистити цивільні міста, цивільну інфраструктуру, для того, щоб Україна могла триматися. І також дуже потрібні снаряди 155-мм, і це дуже і дуже важливо, тому що має бути паритет на полі бою для того, щоб можна було все-таки триматися і для того, щоб можна було гідно давати відсіч окупантам. Окрім того, очікується, що все-таки в цьому пакеті допомоги буде все те, що обговорили між собою президенти України та Сполучених Штатів Америки Володимир Зеленський та Джозеф Байден. Дуже-дуже хочеться, щоб в цьому пакеті, і ми очікуємо, що в цьому пакеті будуть також ракети «Атакамс». Да, про це йшлося в телефонній розмові між Зеленським і Байденом. І, в принципі, президент США пообіцяв безпосередньо, що «Атакамс» саме далекобійні ракети, вони будуть надані. До речі, Пентагон же ж оприлюднив там список, що це і БК для «Хаймарс», і це снаряди, і це посилення ППО там нашими ракетами. А от в цій частині, яка, на вашу думку, зброя, номенклатура збройова може допомогти, щоб все ж таки змінити, як то кажуть, ситуацію або хід війни, щоб змінити ситуацію на полі бою? Ну, часто густо ми згадуємо перше, що це F-16. А якщо не літаки, а що ще? Ну, безпосередньо поблизу лінії бойового зіткнення, безпосередньо на фронті дуже і дуже відчувається нестача снарядів. Тому розраховуємо на те, що вже вище згадані калібри будуть у достатній кількості у наших військових, і наші військові вміють точно, влучно нищити ворога, завдаючи йому величезних втрат. І саме це дозволить нам врешті-решт отримувати те і мати такі результати, які, на жаль, от ці півроку, які були без американської допомоги на полі бою. І я переконаний, що ця допомога може дуже сильно вплинути на ситуацію на полі бою. Можливо, вона кардинально не зміниться аж так повністю хід війни, але принаймні вона дозволить зупинити ворога і все-таки відійдуть у минуле. І тепер наші військові зможуть мати сили і той боєкомплект, який їм вкрай необхідний. Але бачите, вони ці півроку все ж таки не були такими аж провальними, в першу чергу за рахунок хоробрості і звитяги наших оборонців, які трималися, воювали тим, що було. А тепер будемо сподіватися, що вкрай короткі терміни все ж таки це все озброєння, про яке ми говоримо, і більше того, принаймні там в першому пакеті на мільярд доларів опиниться вже безпосередньо в їх руках на фронті і зробить свою справу. Дякуємо вам, Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, долучався до ефіру.